Ну і вже другу добу на Дніпропетровщині немає нових випадків коронавірусу. Один мешканець області вилікувався. Загалом із початку епідемії у регіоні захворіло 942 людини. 266 із них вже одужали. 21 випадок ковіду був летальний. Найбільша кількість інфікованих у Дніпрі. На сьогоднішній день лабораторно підтверджені вже 427 випадків коронавірусної інфекції. Вже одужало 229 пацієнтів та очікують 21-й лікарні результатів свого обстеження 8 пацієнтів.